Пожежа на Князівській. Уночі у підвальному приміщенні двоповерхового житлового будинку загорілося сміття і старий одяг. Будівлю оповило димом. Полум'я охопило загальну площу у 20 квадратних метрів. Пожежу гасили більше 40 рятувальників. За даними ДСНС, існувала загроза поширення вогню на квартири через дерев'яні перекриття. Ліквідувати загоряння вдалося протягом години. Загиблих і постраждалих немає. Причини пожежі встановлюються.